Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий і поважний гість. Ну, колишньому, в минулому, так би мовити, чи як сказати, в миру, мій колега-журналіст, а вже давно, з 24 лютого, військовослужбовець, офіцер, людина, яка пройшла і фронт, а зараз він займається дуже важливою роботою в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це у нас той самий штаб, єдиний, який, власне, займається, ну, по суті, обмінами. В тому числі і обмінами, і ситуацією з тими військовополоненими, які потрапляють до нас, і нашими військовополоненими. В общем, всіма цими питаннями. А окрім цього, він ще нещодавно започаткував дуже класну і цікаву штуку, такий собі тренінг, ну, він це називає, типу, як не ховатися від повістки, правильно це називається? Ну, як не боятися отримати повістку, як бути до цього готовим? А я скажу так, як не об'єднатися, коли вас мобілізують? Андрій Качур, вітаю, друже, дякую. Всім добрий день. Ну, по ньому видно, що нормально, не об'єднатися під час повістки, вже непогана історія. Я пропоную, до речі, саме з цього розпочати. І як тобі ця ідея прийшла, як це сприйняло керівництво? Ну, і так би вже один був, і Андрій зараз розкаже не тільки сам там свої деякі цікаві речі, але й що там було. Це прям дуже цікаво. Та, ну, насправді ідея прийшла, можна сказати, спонтанно, тобто до мене звернулися волонтери з фонду «Притули» і запропонували, щоб я прочитав якийсь тренінг для цивільних, ну, зокрема, якось пов'язаний з питанням поводження з військовополоненими, з їхніми родичами, це, як виявилось, багатьох хвилює. Я з різних причин цей тренінг прочитати не зміг. Це специфіка, якби, нашої роботи певна. Але натомість запропонував, от мені здалося, що достатньо актуально, враховуючи те, що ми так чи інакше не уникнемо там мобілізації, можна її по-різному називати, але так чи інакше більша частина... А як мобілізацію можна по-іншому чи, називати? Ну, я не кажу зараз про загальну мобілізацію, але по факту... Ну, так вона і так загальна, яка вона? Я впевнений, що більша частина, принаймні, чоловічого населення України так чи інакше долучиться до війська. Безумовно. І тому тим, хто досі цього не зробив, можливо, дехто з них нервує, багато бояться. І я просто хотів пояснити певні такі речі, достатньо прості, на мою думку, які дозволять нашим чоловікам ставитись до цього спокійно і підготуватися до цього і психологічно, і фізично, і певною мірою матеріально. І з'ясувалося, що є достатній попит на таку інформацію. Але у жінок, да? Але у жінок, да. Ну, так. Ти просто вибачте, я не міг до спитань. Так трапилося, що я тільки один раз цей тренінг прочитав, і на цей тренінг чомусь прийшло, ну, щонайменше половина, а то і більшість людей, які прийшли, це були жінки, я так трохи здивувався. І потім вже ми так подумали, що це... Напевно, не стільки охочі служити жінок. Я може помиляюсь. Скільки тих, щоб їх чоловіки відкосили. Делегати. Так? Ні, ну можливо, вони отримати певну інформацію. Я відразу перепрошую тих жінок, якщо я помилився з їхньою мотивацією, але ну це виглядало якби певним чином. Мене трошечки здивувало. А скільки приблизно людей прийшло? Ну так за це десь чоловік 20, але мені сказали, що в броварах, ну для броварів це. Оці тренінги цього разу зібрали найбільше людей, тобто не було стільки іще. Ну, сподіваюся, що це було корисно. Я просто відразу хочу сказати, що я там не якийсь там сертифікований тренер або фахівець відразу в усьому. Я просто один із тих, хто в перші дні вторгнення вирішив долучитися до війська і просто ділюся своїм досвідом. Який, ну, якісь такі певні речі, в яких я, наприклад, впевнений. І впевнений в тому, що вони, ну, точно не зашкодять. І от якби і дуже буду радий, якщо мене там будуть критикувати або доповнювати, що ще варто додати до цього. Ну, це дуже важлива історія, на мій погляд, тому що, ну, все одно, хоча скільки вже 21 місяць широкомасштабного вторгнення, але є купа людей, які дійсно чомусь досі не поцікавились якимось речам. До речі, от як тобі здається, ті, хто не поцікавився, це ті, хто сподівається, що минеться, чи хто там 10 штук збирає, щоб через кордон вальну, чи я не знаю, на що вони розуміють? Ну, так, да, я думаю, що і ті. Ті, хто вірили, що все це закінчиться за 2-3 тижні наївно, або ті, хто там шукають можливості і дійсно там коплять гроші, щоб купити собі надувну лодку і переплисти Тису. Але ні, це якраз не шукають гроші, друзі. Ну, це дуже інфантильна позиція, як на мене. І
ну, так чи інакше ми пройдемо через це всі. Ну, так, у нас нещодавно купа чиновників говорила, що немає ніякої необхідності посилювати мобілізацію. Я передбачаю. А, пан Веніславський це говорив, точно згадав, що немає ніякого вообще сенсу посилювати мобілізацію. Я так послухав, потім так понаписав кільком своїм друзям, які зараз сидять уже по 11 місяців без ротації. Вони такі, що? Окей, ладно, да, типа, ми що посидимо, нічого страшного, давай. Окей, не страшно, на нулі. Ну, я дуже дивуюсь інколи такими заявами, що неможливо провести ротацію. Ну, напевно, там фахівці щось собі планують, але ну, суто з людської точки зору, ну просто ми так війну не витягнемо без ротації. Вона рано чи пізно відбудеться. Добре, тоді давай перейдемо до конкретних порад. Це дуже цікаво, насправді, це дуже смішно, вибач, будь ласка. Вирішив провести тренінг для чоловіків, і прийшло більше половини жінок. Це так от якось, знаєш, от всім, хто там розказує, мужики, там, і так, і одні жінки прийшли на тренінг. Ну, це дуже смішно, вибач, будь ласка, з боку просто. Ні, ну, мужики, якби, вони пішли в перші дні, ну, більшість, ну, да, так. Ну, якби, ми розуміємо, що я, знову ж таки, без образ, там, до тих, хто ще не долучився, але я сподіваюся, що всі готуються, там, якби, для того, щоб замінити, і я не виключаю, що я знову туди повернусь, ну, тобто, ну, безпосередньо в зону бойових дій. Тому, ну, це, треба ставитись до цього спокійно, і, в принципі, ми з цього тренінг і починали, що головне, це, ну, от, певне психологічне налаштування. Я думаю, що мені було, можливо, простіше, ніж багатьом іншим, тому що, ну, я чому от почав, я просто хочу пояснити, як я, да, потрапив до війська, бо до цього я був цивільною людиною, не проходив там строкову службу, і чому мені було легше? Ну, можливо, тому що я там ще з дитинства, там, зі студентських років цікавився історією, політикою, і для мене, якби, мені здавалося, що ця війна неминуча. Коли вона почнеться, там, в якій формі, це вже інше питання, але те, що розв'язка буде, ну, це здавалося очевидним. Я, насправді, я не думав, що 24-го почнеться так, як почалося, але враховуючи всі передумови, я тоді перебував і працював в Полтаві, і ми, свої підприємства, це були телеканали і інші медіа, ми абсолютно, ну, готували до того, що щось відбудеться. Тобто, у нас був складений план, хто буде в евакуації, ми розуміли, які будуть перші теми, ми розуміли, що робити технічно. Тобто, коли це все трапилося, ми були і психологічно готові, і організаційно. Тобто, да, можливо, ну, у когось був якийсь певний шок, але за великим рахунком ми не розгубилися. Да? Тобто ми розуміли, і що стосується особистих питань, там, питання сім'ї, там були заготовлені речі, документи, готівка. Я розумів, що там дружина з сином, який в них буде маршрут, що вони будуть робити. І сам я відразу наступного дня пішов, записався в тероборону місцеву, звідти довго не було ніяких сигналів, дзвінків, і щойно я зміг дружину із дитиною відправити на захід. От буквально там в той же день почав обдзвонювати своїх друзів, знайомих, які вже долучилися до війська, і ветеранів, які служили і в АТО, і в ООС, і цивільних друзів своїх, які якби теж шукали можливості долучитися, і таким чином, ну, обирав, як на мене, найбільш ефективне, де я можу бути задіяний. І я не скажу, що я там не відчував якихось сумнівів, страху чи щось такого. Все це було, і я впевнений, що це відчувають всі. Да. Бо страх відчувають всі. Інше питання, наскільки ви зможете його не те, що там навіть подолати, а контролювати. І от знову ж таки зі свого досвіду, коли я, ну, я знайшов собі підрозділ там дистанційно, вони тоді базувалися в Києві, і коли я поїхав в Київ, я ще не думав там, що я на 100% до них долучуся, але от я їхав автомобілем з Полтави до Києва, і по дорозі мені зателефонували вже чи зі строєвої, чи з кадрів, попросили донести якісь документи, я зрозумів, що я вже, в принципі,
системі, цій державній машині, тобто воно вже все поїхало, і з великим рахунком шляху назад немає. І я відчув певне полегшення, що, в принципі, рішення вже ухвалене, і навіть не мною, і, ну, якби, назад дороги не було, і це так, ну, так, все-таки, як гора з плеч звалилася, що все. Тобто, воно поїхало, і потім ти приїжджаєш в підрозділ. Ну, по-перше, дуже буде гарна підтримка, якщо там є знайомі, друзі, мені в цьому плані пощастило. Звісно, дуже багато залежить від командира. Так зараз взагалі повинні проблеми, друже, тобі так не здається? Ладно, ти-то йшов в перші дні, коли реально купа цивільних людей йшло в армію. А зараз, після 21 місяця, ну йо-майо, знайти підрозділ, де у тебе є знайомий, ну, мені здається, це так, знаєш, ну, там, телефон. Ну, так, я думаю, да, це абсолютно не складно. Я просто до чого веду, що от коли я там опинився, ну, цивільна людина, за великим рахунком, ми ж там... Ну, люди там нашого покоління там пам'ятають там страшилки про армію, що там дідовщина, втрачені роки і так далі. Красять бордюр там. Так, а в результаті, ну, в умовах війни ти ж опиняєшся, особливо якщо це підрозділ добровольчий, там, ти ж по факту опиняєшся в середовищі найдостойніших людей цієї країни, які туди першими пішли. І ти розумієш, що тебе оточують, ну, якби не якісь там, да, ну, як там на Росії там зеки чи що, а тебе оточують люди, ну, по-перше, з яйцями, да, по-друге, багато цих людей їм було що втрачати, це ж не там, це і ветерани, і успішні підприємці, і там журналісти, літератори, кого в нас тільки не було. І ти в середовищі цих людей відчуваєш себе комфортно і дуже спокійно. От як не парадоксально, от у мене там з'явилося відчуття більшої безпеки, ніж коли я перебував там в Полтаві, коли ти цивільний, ти не знаєш, ну, як на мене, найгірше бути на війні – це бути цивільним. І от коли ти там опиняєшся, ти потім через деякий час розумієш, що ти ж по факту зараз на Січі. От це, от ви козакуєте, і вам, попри те, що ви маєте дуже багато обмежень, яких не мають цивільні, ви також маєте дуже багато переваг. По-перше, ви маєте честь захищати свою країну. По-друге, вам не соромно буде потім дивитися в очі дітям, коли ми переможемо. По-третє, ви маєте пріоритетне і легальне право нищити русню. Ну, мені цікаво, наскільки для багатьох людей це є... Як би це страшно не прозвучало, друже, але, знову ж таки, ти розумієш, от твій досвід, це досвід першої хвилі людей. Так. А ми зараз говоримо про тих, хто, ну, окей, за рідкісним виключенням, але які, скажімо так, не палають бажанням потрапити на фронт. Ну, давай не будемо робити вигляд, що це не так. Ну, це ж, на жаль, так. Так, але, ну, от мені сподобалася фраза Рахманіна, він недавно сказав, у нього було інтерв'ю, він сказав, людину не можна змусити стати героєм. Але, ну, давайте дивитися правді в очі. По-перше, просто усвідомте той факт, що на війну потраплять всі. Або майже всі, і ви від цього нікуди не дінетесь, і краще вам бути до цього готовими. І краще вам потрапити тоді з певним контролем над своїм життям. Тому що, якщо ви самі свідомо обираєте місце служби, тобто ми ж вже бігборди висять там, знаєте, robota.ua/Azov. Тобто тут вже по об'яві можна вибрати. Та не тільки Азов, за стільки бригад всіх набирають. Так, дуже багато. Ви обираєте місце служби, і коли ви самі це обираєте, ви можете обрати собі, ну, принаймні, там, наполягати на тому, на певній спеціальності, те, в чому ви можете найбільше бути ефективним у війську. Інше питання, коли ви отримуєте повістку, це несподівано, це стрес. На що чекати, поки ти отримуєш? Я завжди задаю питання. А чому ви самі не прийшли? Ну, якщо ти прийдеш, тебе одразу мобілізують. Чому? Ну, і ще такий факт, ну, як би ми там до цього не ставилися, яке б там толерантним не було наше суспільство, але я переконаний, що після перемоги, так чи інакше, все одно суспільство буде поділено на тих, хто був і не був. 100%. І якщо ви хочете свідомо опинитися, що не був, ну, по-перше, ви втрачаєте, можливо, найсильніші враження у вашому житті. По-друге, ну, я не знаю, як ви будете себе почувати. Ну, от просто суто самі собі. Ну, у кожного мотивація різна. Ну, як на мене, це достатня мотивація для будь-якого здорового чоловіка. Якщо у вас її немає, ну, я не знаю.
виникають певні питання, мені здається. Тому, і ще, що стосується психологічної, не те, що підготовки, я не психолог, це суто, якби такі речі... Так це найбільш цінно, що ти не психолог, які... ти ж не МПЗшник. Так. Теж варто підготуватися до того, що ви можете опинитися, ви не знаєте, в якому підрозділі ви опинитеся, чим вони будуть займатися. Це все одно так чи інакше буде стрес, і я би просто порадив там людям, особливо коли це будуть там курс молодого бійця, там перші злагодження. У всіх це може бути по-різному. Хтось може там зранку до ночі тренуватися, і це буде найкращий варіант. Але буває, на жаль, так, що часто там бригади певні, там особливо тероборона, вони змушені там перебувати десь постійно в лісах на Рівненщині, то треба заздалегідь подумати, чим себе зайняти, тому що... Це ти що маєш на увазі зайняти? Я маю на увазі... Книжку з собою взяти чи що? Книжку з собою взяти, я не знаю, яким ви спортом будете займатися, тому що якщо люди довго перебувають без діла, рано чи пізно це призводить до певних деструктивних процесів, які б хороші люди це не були. Тому, може статися так, і про це теж варто заздалегідь подумати, тому що реально може почати їхати криша, там, я не знаю, алкоголізм і так далі, багато різних неприємних речей, тому я би порадив про це подумати заздалегідь. І, звісно, зрозуміти потрібно, що дуже багато, незалежно від того, в якому ви підрозділі будете, в якому роді військ будете, дуже важливо заздалегідь подумати про свою фізичну підготовку, і при тому фізичну підготовку певною мірою специфічно, тому що якщо журналіста ноги годують, то піхоту вони рятують, і не тільки піхоту. Треба звернути увагу, і це річ, яка, я взагалі буду говорити про речі, які так чи інакше знадобляться і в цивільному житті, навіть якщо ви якимось чудом не потрапите в армію. Фізично просто будьте готові до того, що найбільші навантаження будуть направлені на ноги і на спину, і на суглоби. І до цього потрібно бути готовим, тобто я би порадив би заздалегідь прокачувати оці скіли, присідати, бігати на довгі дистанції з вантажами, тому що вантажі на вас будуть, навіть якщо це мінімальна кількість амуніції, там просто бронік, шолом, рюкзак, там мінімальний. Тобто 20 кг. Мінімум 20 кг. Да. А часто на вас ще буде гранатомет, постріли до гранатомету, кулемет, міни. І якби да. І просто враховуйте це. Ви до цього маєте бути готові, тому що я, наприклад, не був готовий. Угу. І багато бійців не були до цього готові. І буквально через там тиждень тренувань інтенсивних. Спина сипеться, да? По-перше, спина сипеться. По-друге, у нас у всіх коліна. Поопухали ноги внизу на суглобах, голіностопних суглобах. На них іде велике навантаження. Ми не розуміли, що відбувається. Я взагалі злякався, пішов кров здавати. Але це просто результати навантажень і непідготовленості організму. Тому я би радив, знову ж таки, тривалі прогулянки з вантажами, підйоми без ліфта, там, з пакетами з супермаркета. І дуже важливо полікувати всю свою хроніку за можливості. Ви ж самі собі подякуєте, навіть якщо не підете на війну. Тобто грижі, зуби, там якісь, я не знаю, там недолікований отіт, коли у вас це трапиться, навіть на ППД, я не кажу вже на позиції десь в окопах, стоматолог до вас туди не пройде, і згадаєте ви самі себе не злим таким словом, що ви це не зробили. І ліків необхідних не опиниться. Коротше кажучи, це дуже важливо. Єдине, тут ще я б хотів би звернути увагу, якщо ми говоримо, наприклад, про зуби, це я би радив звернути от саме на увагу на якісь такі гострі питання. Тому що якщо вже говорити там з меркантильних якихось точки зору, то майте на увазі, що все решта потім вам, як військовослужбовцю, ви зможете зробити або набагато-набагато дешевше, або взагалі безкоштовно. Угу. Тому що маса програм для військовослужбовців, зокрема там по стоматології, вони зможуть собі безкоштовно зробити, в тому числі, протезування. Тому я би радив би ці гроші зекономити і витратити на щось інше, там, на амуніцію або на щось інше. Але те, що може отак от раптово виникнути, і у багатьох це виникає, зверніть на це увагу. І зрозуміло, що потрібно мати певний там базовий перелік
ліків, ясно, що у бойового медика щось буде, але у вас специфічних ліків специфічні, не буде. Да, можуть бути проблеми, і ліки для цього теж потрібні бути специфічні. Це якби, ну, те, що коротко стосується, ну, загальної фізичної підготовки. Просто, ну, врахуйте, що там ви будете, незалежно від вашого фізичного стану, ви будете пахати, навіть якщо ви потім опинитесь на штабній роботі, ну, знову ж таки, ну, і гірше вам від цього не буде, буде не тільки буде. Краще. Тому, якби, це, що стосується фізичної підготовки, я можу розповісти ще, тут мене там після цього першого тренінгу багато критикували. Чому? З приводу те, що треба з собою мати, ну, там, який мінімальний набір амуніції. Хоча, знову ж таки, цей набір, ну, про який я зараз розкажу, це переважно ті речі, які також знадобляться і в цивільному житті. Чому критикували? Тому що, ну, дехто вважає, що армія, армія видасть все. Такі дехто, люди досі є? Є. Дехто вважає, що не видасть нічого. Це теж бред, ну, да, блін, камон. Якби, насправді, воно буде десь посередині. Ми, коли приходили, нам видали тільки автомати Калашнікова. Більше не видали нічого. Ну, взагалі, навіть аптечки. Форму теж не дали. І форму не дали. Ну, тобто це було коли? 25-й, там, 26-й? Форму мені дали вперше десь більше, ніж через рік. Ну, тобто видали форму, так. Да. Коли, да, коли, да, вона мені вже за великим рахунком, ну, тобто в мене вже все було. Ну, там, звичайно. І тому, ну, є певні речі, певний перелік, ну, базових речей, які, як на мене, все-таки потрібно мати, навіть якщо вас забезпечить ваша строєва. Ну, по-перше, форма, да? Ти вже згадав. Ми розуміємо, що, ну, форму швидше за все видадуть. Як та ні, ну, видадуть. Уже, да, хоча зараз уже питання, враховуючи, що відбувається Міноборони, ну ладно. Ми це мене з тобою, ну, будемо. Але ми розуміємо, ну, навіть коли, от, ти знаєш, там одна й та сама форма, тобто один той самий піксель. В один рік її відшивають такою, в інший рік відшивають зовсім інакшою. Тобто ті, хто прийшли там перші, їм видали класний піксель, бавовняний, якби, в якому і не жарко, і не холодно, і він погано горить, і, в общем, все прекрасно. Хороша форма, да. Наступний рік видають точно такий самий піксель, тільки він на, ну, на дотик як скло, як клійонка, і він, в ньому холодно, в ньому жарко, і він прекрасно горить, плавиться і липне до... Тому, якби, врахуйте цей момент, що вам може не пощастити, і ця от форма ЗСУшна, ну, яку вам видадуть, ви її будете вдягати там, я не знаю, на шикування там, чи на якісь урочисті заходи. А виходити на позиції або тренуватися на полігони, ви будете в тій формі, яка вам зручна. І навряд чи хтось вам буде робити з приводу цього зауваження, тому що у командира пріоритет, щоб ви на полі бою ефективно виконували завдання і вижили. Тому хлопці, ну, якби, ми купували форму собі, купували, або хтось комусь дарував, там, волонтери, друзі. Але ми купували зручну форму, і ця форма, ну, це та, в якій ми від початку тренувалися і не чекали, що хтось тобі щось видасть. І так от, власне, що все одно варто мати там умовно, там, окрім тої форми, яку ми видадуть, там, один, два, три, це ти може вирішити самі комплекти. Як ти пропонуєш їх вибирати? Ну, і, по-перше, треба розуміти, що, ну, не потрібно кидатися на все одразу, там ви прийшли в магазин військового спорядження, бачили і все скупили. Треба розуміти, що, наприклад, ну, що крім форми, що найважливіше зі спорядження. Ну, і враховуйте, що якщо ви вже купили собі форму, умовно кажучи, в камуфляжі мультикам, то решту спорядження ви купуєте те саме. Тобто, якщо воно там в дефіциті, ну, просто врахуйте цей момент. Там, якби, ну, мультикама ніби зараз немає дефіциту, але тоді б був. І, ну, і відповідно, ви підбираєте спорядження, і перше, на що б я звернув увагу, вам, звісно, ну, швидше за все видадуть плитоноску. Але плитоноска – це така річ, яку, ну, треба підбирати конкретно під себе, тому що в Збройних силах, попри те, що з постачанням, ну, більш-менш нормально, але постійно проблеми, наприклад, з розмірами. І плитоноска – це штука, яка буде захищати основні ваші життєво важливі органи і судини, і її треба під себе міряти, щоб вона була зручна. Це не та річ, яку вже на ППД ви замовили на новій пошті, вона вам прийшла. Її потрібно міряти, і вона повинна бути зручною, тому це б я би радив би купити. Да, в цивільному житті ця штука не знадобиться, але враховуючи, що від цього залежить ваше життя, то я би радив би це купити. А плити,
уже перекладете з того, що перекладете, якщо вам не сподобаються ЗСУшні, да, плити вже ви зможете замовити і по тій же новій пошті, і вам прийде там того класу, який ви захочете. Легенькі. Кевлар там всі. Да. Ще я би рад, ну, от з приводу кевлара. Плитоноски, ну, бронежилети, вони є різні. Є от, власне, плитоноски, які закривають тільки серце і судини, є з боковим рівнем захисту, є з усіма напашниками, які на нижчі пояса, але а бігати тут, з ними є. Тут треба, да, розуміти, що ви завжди будете шукати баланс і компроміс між рівнем захисту і мобільністю. І з практики, ну, хлопці в нашому підрозділі, наприклад, вони все ж таки робили, вони віддавали перевагу мобільності, тому частіше використовувалися плитоноски. Якщо ви розвідувальний підрозділ, мовно кажучи, ну, де ви всюди бігаєте, вам бажано бути мобільним. Якщо ви сидите там, як, ну, десь в окопах по місяць, по, ну, місяцями, то на це впливає і те, що краще мати максимальний захист, боковий, протиуламковий. І відповідні шоломи із захистом вух і так далі. Просто це ви, на жаль, не передбачите. Ну, тобто, що ще треба мати, ну, просто от в сумці там, да? Це спортивний одяг. Тому що, крім того, що спортивний і цивільний одяг. Тому що не 24/7 ви будете тренуватися, ви будете просто жити, їсти, спати, займатися спортом, грати в футбол там, і, ну, це потрібно мати. Це стосується і взуття в тому числі. Щодо взуття теж. Збройні сили України видають, як на мене, достатньо якісне взуття. Талант. Тобто, да, як на мене, це вище середнього, і я, наприклад, собі інше не купував. Вони мене абсолютно... Що, прям лови? Абсолютно. Без лов? Ні. Якщо у вас є можливість купити краще фінансово, без питань, але це, ну, ціна питання. Ну, да, 80 тисяч. 80 тисяч, а то і більше, там, залежно від моделі. Тому... Маєте можливість, звісно, купуйте, віддасте їх в разі чого, там, побратиму чи ще щось. Воно, ну, треба розуміти, що зайвим дуже мало що буває. Воно втрачається, воно горить, воно губиться при переїздах. Вам, ну, вам завжди буде з ким помінятися або комусь допомогти, це точно. Термуха? Термуха. Її теж багато не буде. Термуха – це та штука, тобто... Навіть коли ви воюєте навесні, там, мовно все кажучи, одно все одно ви виходите там на бойові виходи дуже рано, ви повзаєте, ви не вдягнете пуховик, ви завжди будете користуватись тим, що тоненьке і зберігає ваше тепло. Тому термухи теж мало не буде і багато не буде, і це мають бути речі від шкарпеток до там трусів, термоштанів і термокофт, воно має бути все... Ну, максимально якісне, тому що часто ви будете перебувати десь на, вам скажуть, що ви виходите на півдня, по факту ви залишаєтесь там на 5 днів, і вологовідведення, ну, якби, це буде дуже важливо. Ну, про взуття я сказав, тобто, якщо це спортивний одяг, то ясно, що це спортивне взуття, якщо це цивільний одяг, ясно, що це цивільне взуття. Часто будуть виникати ситуації, коли вам просто заборонено буде виходити в цивільному одязі десь, короче, просто, хороші в містах. Тому якби у вас має бути набір цивільного одягу, який не буде вас палити, що ви військовий. Хоча з практики я, ну, я якби бачив ситуації, коли хлопці виходять в шортах і в шльопанцях, підходять до першої продавщиці на базарі, і вона каже: "А, ви воєнні?" Я не знаю, як вони, ну, нас визначають, але, ну, якби, це має бути. Ще з того, що, ну, по-любому має бути і в цивільному, і в армії, ну, треба б брати з собою. Це налобні ліхтарі, притом налобних ліхтарів має бути як мінімум два. Один з USB-зарядкою, інший на батарейках. Я потім, якщо буде час, розповім, навіщо, ну, треба мати обидва. Так вони ж поєднані найчастіше, там є, ну, якщо це нормально, там є USB і можливість батарейку вставити, ні? Ну, не завжди. Да? Ну, тобто, ну, якщо у вас є такий, класно. Ну, у мене такі штуки три лежать дуже давно. У мене є такі і такі. Ну, так там є USB цей, тобто... Ні, у мене батарейки або USB. Я понял, ну, просто, я чому на цьому акцентую увагу, тому що інколи, от ви вийдете там на позицію або на вихід, у вас є там аварійний павербанк, да, який ви застосуєте тоді, коли вже, ну, його необхідно застосовувати. Він може закінчитися, да, і ви не зарядите цей налобний ліхтарик, і вас врятує той, який з батарейками. Якщо у вас є такий подвійний, ну, то прекрасно. Павербанк. Павербанка два.
Один великий потужний, інший маленький на виходи, от такі, що я кажу, аварійний. Чим більше їх буде, тим краще. Дуже багато павербанків нищиться уламками, в них прилітає, вони рятують, якби, да, ну, те, що вони є. Але вони нищаться, як і в принципі все інше. Мультитул. Хороший мультитул, знову ж таки, знадобиться і там, і там. Армований скотч. Це така штука, яка, ну, по-перше, вона виконує функцію звичайного скотча. По-друге, ним можна заліпити тупо все. Від автомобіля я бачив особисто, як заліплювали армованим скотчем пробитий кулями вертольот. Йо-моє. І він летів далі. І армованим скотчем, коли у вас поранений побратим або ви, і у вас закінчились оклюзійні пов'язки, то ви тупо ліпите на дирку армований скотч і рятуєте людині життя. Наколінники. Да, вам ЗСУ видадуть наколінники, швидше за все. Мені, наприклад, не видали. Ну, да? То, опять же, ти не показник, бо ти дуже рано прийшов. Да, ні, ну, до, ну, я маю на увазі, там, хто зна, але це річ, яка must have по-любому. І я би радив, щоб вони були одні накладні і інші штани з ушитими. Тому що накладні з одного боку можна зняти, і у вас штани, ну, там, не так жарко, да? Ну, тому що це все-таки пластмаска з поролоном, там, да? З іншого боку, накладні, ну, вони в процесі якихось там перипетій злітають, рвуться ці резинки, а вшиті вони нікуди не дінуться. А, ну, це така штука, що, ну, падать ви будете часто, а падать ви будете переважно на битий бетон, бите скло, арматуру і так далі. Втратите коліно, ну, ваше життя буде, да, під великою небезпекою. Вам не видадуть бойові рукавиці, а вони теж must have. Хочете з пальцями, хочете без пальців. Без краще пальців з пальцями? Виглядає крутіше, якби. Але ж пальці. Але пальці, да. Ну, ну, у когось можуть бути поламані пальці, наприклад, як у мене, да? І з пальцями. Не влазе? Ну, буде не так комфортно, ну, буде не так зручно, скажімо так. Годинник? Ну, у мене не було, але да. Варто, щоб він був. Часто буває таке, що, наприклад, заборонено мати з собою смартфон просто. А це буде дуже часто, мені здається. Годинник, але ви будете зобов'язані бути в певній точці в якийсь певний час. Точно. І вам, ну, якби, да, годинник має бути. Ну і враховуючи цю історію з смартфонами, багато хлопців беруть з собою теж аварійний кнопковий телефон, який просто заряджений, вимкнений з сімкою, якщо різні бувають випадки, тобто вони його з собою беруть, навіть коли дозволяють там виходити зі смартфоном, смартфон розбивається, губиться, людина заблудилась, умовно кажучи, відстала від групи, вона взагалі не розуміє, де, і в крайньому випадку вона включає цей аварійний смартфон і комусь телефонує. І якщо вона без рації, або рація теж там сіла, чи ще щось. Набір посуду. Ну, все-таки бажано мати свій металевий, якісний. Хоча тут, це видає ЗСУ. Ну, тут нема що пояснювати. Ну, якби, знову ж таки, мені не видали, і я не знаю людей, яким видали. Серйозно? Да. Ну, от серед моїх знайомих, друзів, які воюють, нікому не видавали. Ну, у всіх він свій. Тобто ложки, вілки, там таке, ні, кружка. Купують цю ложковилку собі, максимально легеньку, максимально зручну, там, а не алюмінієву, там, умовно кажучи, чи якусь, ну, яка поламається, наприклад. Термос. Ну, термос, таке, да. Да, це тут уже рідко у вас буде розкіш попити там гарячого чаю, що стосується рідини. То краще купити гідратор, ну, це так званий camelback, це такий резервуар еластичний, куди наливається певна кількість води, він кидається в рюкзак, або з деякими рюкзаками він йде вже в комплекті, виводиться шланг. І, типу, на ходу, да, можна. І на ходу можна пити. Це насправді інколи дуже важливо, тому що часто буває таке, що вода у вас в рюкзаку, але у вас немає фізичної можливості зняти рюкзак. Там, ну, що я маю на увазі, там, я не знаю, бійде. У вас гранатомет перетиснув, там, уже все вам, щоб зняти рюкзак, дістатися до цієї води, треба зупинятися, вся група, знімається гранатомет, рюкзак, витягується вода, ну, коротше, це незручно. Часто дуже, дуже незручно. Лопата. Ну, ну да. Тут no comments, якби лопата своя, да. Найчастіше ви будете завжди копати.
Лопата має бути якісна, вона не має поламатися, вона має бути легенька, гостра завжди. Тому що від цього часто теж залежить ваше фірму життя. Називати не будемо, але і всі так розуміють. Да, тут якби, та, насправді не одна фірма. Ну, да. Тобто, вони бувають маленькі, великі, беріть під себе. І знову ж таки, в цивільному житті вона вам теж точно пригодиться. Паракорд, легенька, недорога річ, завжди буде в нагоді, і вона якби їсти не просить. Так само, як і карабіни. Багато, чим більше, буде занадто багато вам поділитись з побратимами, річ ну, незамінна. Підпопник. Ну, підпопник або ж керемат нормальний. Керемат вам видадуть, він буде незручний. Він, ну, тому що бажано все-таки врати гармошку або надувний, там, самонадувний, тому що це знову ж таки річ, яка, ну, ви собі подякуєте, що у вас буде нормальна ця штука. Вам не видадуть. А, рюкзаки. Тут важливий момент. Значить, як вибрати правильно? В ідеалі їх має бути, тобто, два рюкзака різного розміру і баул. Тому що весь цей перелік, там, да, який я назвав іще більше, вам потрібно, це буде ваша, умовно кажучи, шафа. Тобто, але це буде штука, яку просто там ви будете юзати, коли там кудись переїжджаєте, змінюєте місце дислокації. Тобто ви закинули в машину. Він має бути бажано водонепроникний, тому що воно може лежати там в вантажівці довго, його ніхто не буде розвантажувати без вас. Намокне, ну коротше, там всі ваші речі. А з приводу рюкзаків, ну от у мене, наприклад, у мене тоді там і не було там коштів достатньо, і я не знав іще ну, специфіку. Я собі купив один рюкзак середнього розміру і пошкодував, що зажлобився на ще один маленький. Тому що коли ви виходите на якісь там не дуже тривалі бойові задачі, якщо у вас немає маленького рюкзака і ви тягнете на собі великий, ну він просто незручний. Ви повзете, верболіз, він за все чіпляється. Коротше, він, більша частина він порожній і ну, ну, це реально незручно. Тобто бажано один штурмовий маленький рюкзачок, куди поміщається там тільки там БК, вода, якісь енергетичні батончики, цигарки і більше вам нічого не треба буде. І більше, це коли ви йдете на якісь там ну, більші дистанції, і треба нести там, я не знаю, міни, наприклад, або більший запас продовольства. Ну, от за великим рахунком, як на мене, це, ну, це те, що без чого. От, зарядки там якісь, ну це понятно. Це само собою. А, ну і ще дуже важливо, що все це має бути по максимуму підписане. А, і дуже важливо, що я не сказав, тактичні навушники. Вам їх не видадуть. І навіть якщо ви не будете брати участь там, з першого дня там, в бойових діях, ви будете на полігонах. І ну, ці всі звуки, ну, вони просто будуть вам, вони будуть вас нервувати, вони будуть вас, вам заважати. Тактичні навушники просто дадуть вам змогу спокійно навчитися стріляти з різних видів зброї і не шарахатися від цих всіх звуків. Ну а вже в бойових умовах, то ясно, що вони, по-перше, захищають ваш слух, вашу голову. Вони аптечка, до речі. І хочу... вони захищають вас, ну до аптечки ми там окремо перейдемо, вони захищають вас від уламків в тому числі. Так само, як і балістичні окуляри, які вам не видадуть, а балістичні окуляри тепер теж must have, тому що в нинішніх умовах окопної війни, штурмів, коли воги застосовуються просто дуже-дуже-дуже ну, часто, вони дають дуже-дуже маленькі уламки, які в тілі ви можете навіть не помітити, що воно вам прилетіло. А коли воно прилетить в око, то ви обов'язково помітите малесенький металевий, ну просто мікроскопічний, але він залетить в око. Ну, моїх побратимів от уже неодноразово врятували очі саме ці балістичні окуляри, на них економити не можна. Тобто ви ще на полігоні можете там потренуватися, там купити якісь будівельні окуляри, які вас захистять там від землі, там, да? Але не там на війні навіть не те, що уламки. Летить земля, якась щебіонка, ну тобто. Крошка якась буде. Да, це буде, це по-любому. Ну або маска балістична, або балістичні окуляри. Чому підписати все? Да не через те, що хтось вкраде. Да просто коли переїзди, у всіх все однаково. Ну тобто, да. Якщо весь підрозділ в мультикамі, ну у всіх все однаково, якби і цю штуку, ну бажано це все підписувати. Ну і є ще інші причини, якби. Більш сумні, там, коли ви ідентифікуєте, хто залишився на полі бою, то інколи отакі от штуки допомагають зрозуміти, хто це. Ну, якби. Теж така от штука. Окремий розділ – це взагалі це документи. Тому що
Ніде більше, як в армії, у мене не вимагали таку кількість документів. Перший раз, коли я показав свій диплом про вищу освіту, це були Збройні Сили, а не коли мене там брали на роботу. В деяких випадках вимагають абсолютно все, починаючи від свідоцтва про народження, атестату про закінчення школи, додатку до атестату про закінчення школи, ксерокопії паспортів батьків, братів, сестер. Коротше, от просто всі документи, які ви можете уявити, от вони можуть знадобитися. Я би порадив би, ну, по-перше, наробити ксерокопії, по-друге, всі їх сфоткати, щоб вони були у вас в телефоні. І, да, можливо, ну... На Google Диск завантажити їх. Ну, от просто, щоб вони у вас були завжди під рукою в електронному вигляді і, як мінімум, в одному екземплярі роздрукованому, тому що, ну, часто бувають такі от бредові ситуації, коли там навіть перебуваючи в зоні бойових дій, вам терміново необхідний якийсь документ. І, ну, ви в окопі не знайдете принтер там навіть, да, щоб його роздрукувати. Плюс, ну, це вам збереже масу нервів, і плюс... Це ще необхідно навіть там заради того магічного моменту, коли там, умовно кажучи, кадровик вам каже: а дайте додаток до вашого шкільного атестату. А ви йому такі: на. І от це обличчя кадровика в цей момент. Тільки заради цього варто. Да. Ну реально, ну, це вам збереже масу. Мало хто про це задумується, але насправді там, коли ви займаєте нову посаду, там, ну, тут реально потрібно до. Всі документи, які ви можете уявити, от зробіть їх про всяк випадок. Вони знову ж таки, це буде не зайвим, там, в тому числі, щоб у вас були копії. З приводу аптечки, ти запитав, ну, я тут що можу порадити, як не медик? Знову ж таки, просто пройдіть курси тактичної медицини. Тому що, знову ж таки, навіть якщо ви не потрапите на війну, у нас відбуваються ракетні обстріли. Ніхто не скасовував ДТП, там, я не знаю, різні штуки. Ну, ви зобов'язані це знати. Зараз цих курсів море. Багато з них безкоштовні. І в різних підрозділах, я знаю, по-різному ставляться до тактичної медицини. Різної якості є бойові медики. Їх на всіх не вистачає. Ви не розраховуєте на те, що там в бойових умовах вас буде рятувати медик. В більшості випадків рятувати ви себе будете самі. Або ви будете рятувати свого побратима. Тому, ну, ці курси необхідно пройти і, ну, реально звернути на це дуже важливу увагу. Щоб у вас на рівні м'язової пам'яті ви розуміли, як накласти той турнікет або там ту ж оклюзивну пов'язку. Я не буду розповідати з приводу, ну, детально з приводу аптечки, тому що я не медик. Я боюсь помилитися і ввести, якби, дати неправильну інформацію. Цього вас научать фахівці на курсі тактичної медицини. З приводу того, що вам видадуть, ну, з ЗСУ, ми знаємо, що буває по-різному. Буває, видають всеякісне, буває, видають китайські турнікети, якими можна тільки потренуватися. Ну, от, власне, щоб не знищувати якісний турнікет, який дорогий. Ми ж розуміємо, що пару кожне його пару, юзнули, і все, він вже якби втрачає свої функції. На такій фігні можна потренуватися, і знову ж таки, я б радив там купити пару неякісних турнікетів, щоб самому потренуватися, свою сім'ю навчити там, і, ну, якби, щоб всі розуміли, як це робиться. Тому, ну, я би на цьому, чесно кажучи, не зупинявся, от вам фахівці розкажуть, як це краще зробити. З приводу спеціалізації, от про що ми говорили, є два варіанти. Один варіант, ви займаєтеся своїми мирними справами, вас ловить на вулиці працівники ТЦК, вручають вам повістку, ви приходите, там, умовно кажучи, до воєнкому, він на вас дивиться, він каже: о, ти схожий на кулеметника, будеш кулеметником. Там, да? І таким чином ви потрапляєте в армію, там, ніколи не бачачи цього кулемета. Інша справа, коли ви до цього відноситесь відповідально, і знаходите підрозділ, цікавитеся, які у них є вакансії, і заходите на посаду, де ви можете бути найбільш ефективним. Багато цивільних спеціальностей, насправді, там, на вагу золота в Збройних силах. І це не тільки там те, що стосується, ну, перше, що спадає на думку, да, там, оператор БПЛА. От варто, я, значить, навчусь літати на дроні, я піду, значить, буду оператором БПЛА. Це і так, і не так. Тобто скіли управління безпілотним літальним пристроєм, вони вам, звісно, ніколи не завадять. І якщо у вас є можливість піти на курси
керування БПЛА в бойових умовах, тому що це трошки відрізняється від того, як знімати весілля. Таких курсів теж зараз достатньо. Ну, це там і Боровітер, Крук, їх маса. Да. І бажано це, ну, зробити, тому що, ну, зрозуміло, що якщо у вас є там сертифікат і ви реально вмієте, то швидше за все вас поставлять на цю посаду. І ця посада, вона не передбачає, умовно кажучи, штурмів посадок. Да? Ви сидите все-таки на певній відтяжці від лінії зіткнення. Це дивитись, на чому працювати. Ну так, але, ну, але все одно це... В півішник це... Трошечки, як, трошечки далі. Там, ну, да? Це не посадка, це не штурмовік з автоматом. І знову ж таки, якщо ви це навчитеся, то потім весілля будете знімати, грубо кажучи. Але, ну, впівідроном, не? Ну, не впіві, ну, але просто, ну, коли ви будете мати розуміння певне. Я жартую, понятно. Але є такі штуки, ну, які, типу, неочевидні, там, от, наприклад, нічого вам не заважає піти навчитися керувати фурою. От ти прям читаєш думки. От, типу, ну, це ж, це, я не говорю там відкривати категорію, там, да, яка вона є, але от просто, щоб ви розуміли, як її завести, тому що, ну, не всі... танкістом будеш. Да, ну, така, ну, просто фури, ну, ти розумієш, ну, часто понятно. Треба, я там трошки навчився, я вже забув, але знову ж таки, якщо ви прийдете в підрозділ і скажете, що я вмію керувати фурою, ну, якби... З руками розбирати. Так, так, і таких, насправді, речей, і як би там не дивно було, спеціальності геть мирні, там, цивільні, оператори, фотографи, фахівці по зв'язкам з громадськістю, ЗСУ недавно офіційно відкрила спеціальність. Да. Це все теж буде дуже потрібно, тому що всі підрозділи хочуть, щоб їхню роботу бачили. Це впливає на, і на їхню мотивацію, на їхній бойовий дух, і на допомогу з боку волонтерів і просто людей. І якщо ви будете тим, хто знімає, значить, або монтує, то крім того, що ви зробите користь своєму підрозділу, ви також будете в позиції тієї людини, до якої будуть підходити там і казати: Андрюха, а можна, щоб в наступному ролику я теж був? Ну, типу, щоб я там якось опинився. Ну і якби ви будете мати певні там преференції. Преференції, да. Тому, ну, я би радив, і англійська мова, до речі. Як би не дивно це звучало, але до багатьох підрозділів, ну, на лінії фронту часто бувають іноземні журналісти. І вони будуть брати у вас коментарі. Часто буває так, що, звісно, їм пріоритетно взяти коментар там в командира, да? Але командир не володіє англійською мовою. І командир каже: Вася, ти от знаєш англійську, і Вася йде або перекладає, або просто сам розповідає. І тоді цей Вася стає, якби, незамінним обличчям цього підрозділу, його показують по телевізору, йому приємно, і якби, і, ну, це теж такий нюанс. Я би просто би порадив от подумати, сісти спокійно і подумати, які ваші цивільні скіли можуть бути корисними, ефективними, да, в армії, і або їх розвинути, або подумати, що ви могли би вивчити нове, там, знову ж таки, або цей там дрон. От я був недавно у Львові, я йду по площі Ринок, там ТЦК, і просто отак от висить табличка, от, шкода, забув сфоткати. Набір операторів БПЛА. Просто висить отак, от, як дошка оголошення, набір операторів БПЛА. Друзі, і... хочете в оператори БПЛА, звертайтесь. Я вас відправлю в школу, якою я займаюсь, згаданий круг, пожалуйста. Тоді завжди можна потрапити. Якщо ви цивільний, то за невеликі гроші, а якщо ви військовий, ну, тоді це по-іншому вирішується трошки питання. Да? Так. Ну, в принципі, єдине, що ще б я хотів би додати на самому початку, от я, на жаль, ну, був свідком, це коли ви вже, знаєте, ну, вирішили, що ви підете до війська, треба, ну, це питання якось до цього підготувати, в тому числі свою сім'ю і своїх рідних. Тому що, на жаль, бувають випадки, коли щось неправильно було сказано, хтось впадає в істерику, хтось кричить: не пущу, там, це дуже впливає на, мабуть, на емоційний фон. Мені в цьому пощастило, якби мене в цьому всі підтримали в родині, але буває, хлопці там, їх потім, їм телефонують, типу, і коротше, і це, ну, от уявіть собі, ну, ситуацію, що ви опиняєтесь там, готуєтесь до війни, вам телефонують рідні, і, типа, навіщо ти туди пішов, там, і так далі.
Тому я би порадив би спокійно, ну, про це проговорити, щоб у вас була, ну, здорова, якби, здорова атмосфера. Да. Дякую тобі дуже за дуже важливу розмову, друзі. Я сподіваюся, і всі, хто там і на відео подивиться, послухає. Ну, от, друзі, вам, по-моєму, чіткі, прекрасні такі FAQ, як то кажуть, про те, що робити, щоб було ок. Я хочу дуже додати, прошу. Я можу помилятися. Не можу. Або точно, ну, точно не все, це точно не вичерпний перегляд. Але це твій досвід, друже, і він дуже важливий. Тому якщо хтось може щось додати, я буду дуже радий. Окей, без питань, але це твій досвід, і він дуже важливий. Андрій Качур, військовослужбовець, офіцер. І, ну, про обміни ми не встигли поговорити, нічого, якось іншим разом. Дякую тобі дуже за дуже важливу інформацію. Сподіваюсь, ви її теж почули. До зустрічі.